Вже сьомий рік в Україні триває реформа децентралізації, та й до цього часу представники громад стикалися з проблемними питаннями. Було зроблено дуже багато пропозицій, в тому числі тих, які треба врахувати при законотворенні. Тобто, така собі у нас на кінець роботи з'явиться дорожня карта, тому що, в принципі, питання, які стоять перед громадами, вони схожі. Незалежно від регіону. Але разом з тим, західні регіони, які сьогодні були присутні тут на цій конференції, у нас є деякі особливості. В тому числі це гори, це ліси, це особливості рельєфу. Аби розповісти місцевим керівникам про можливості взаємовигідної співпраці, передати досвід ефективного управління, в Ужгороді відбулася конференція «Посилення фінансової дисципліни місцевих громад. Роль та функції Рахункової палати». Зараз бюджет вже буде в комітеті, буде розглядатися. І я думаю, що на наступний рік ми з таких конференцій витягнемо дуже багато позитива. Ми підключимо до цього і Академію наук, у нас сьогодні були потужні лектори виступаючі, і наших європейських партнерів. Все-таки ми повинні вчити. Чим ми більше вчимося, тим ми стаємо більш потужнішими. Це вже третій етап міжнародної конференції. На захід приїхали представники громад, чиновники з різних регіонів України. Наприклад, в Рівненській області нових 64 територіальні громади. І їх потрібно збалансувати, синхронізувати. Це задача не з простих. І дуже просив би, і це якраз буде викладено в нашому зверненні, про те, щоб Рахункова палата допомогла сформувати політику державну. Своїм досвідом у вирішенні наболілих питань реформування поділилися колеги з Європи. І сам підхід годами вистроївся, перш за через таким образом, щоб робити системні аудити і охватувати системи, починаючи з проблем в законодавстві, проблем фінансування, в тому, як самі самоуправління вміють користуватися деньгами, вміють читати закони. Счетна палата стала як не тільки перевіряючою структурою, але й використовує інформацію із перевірок, робить вже методологічні матеріали, робить матеріали обучення, сама їздить в регіони, об'ясняє. Представники Рахункової палати готові взяти на себе і освітні функції, і навчати фінансової грамотності місцеві громади. Ну а по завершенні конференції пообіцяють конкретні дії. Ми підготували резолюцію. Це не просто балаканина, на 100% ця резолюція буде включена до резолюції, якою ми завершимо наші конференції. Ці всі напрацювання, які сьогодні озвучили, будемо трансформовувати або в закони, або в підзаконні нормативні акти, або в розпорядження уряду. У планах Рахункової палати також започаткувати і навчання громад із міжнародними партнерами.